Поліція Києва затримала чоловіка, який вчинив жорстоке вбивство військового. Поліцейські встановили, що в день вбивства потерпілий заїхав до свого товариша. Між ними виникла сварка на ґрунті боргових зобов'язань. В результаті сварки нападник дістав ніж та завдав чисельних ударів потерпілому, від яких останній помер. Щоб позбутися слідів злочину, зловмисник поклав тіло загиблого у спальний мішок та на його ж автомобілі відвіз за місто, де кинув у водойму. Правоохоронці провели детальний огляд місця злочину та встановили особу нападника. Ним виявився 31-річний житель Вінниччини. Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Підозрюваному може загрожувати до 15 років позбавлення волі.